Вітаю на Ньюзрумі! Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Чому одна анексія породжує іншу? Путін 30 вересня звернувся зі спеціальним посланням, присвяченим другій річниці анексії частин Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Те, що Путін досі розцінює факт анексії як важливий привід для державних урочистостей, упевнений, є очевидним доказом його зосередженості на ідеї збирання земель, що має виправдати в очах мешканців Росії економічні проблеми та остаточну розправу з будь-яким інакомисленням. І нічого історично нового у цьому підході насправді немає. Будь-який аншлюз завжди підсилює владу, яка вирішила зайнятися крадіжкою чужої території. Будь-який аншлюз обмежує права і можливості тих, хто хотів би жити в демократичній країні, що поважає міжнародне право, пише Віталій Портніков. Утім, про наслідки анексії потрібно думати не 2022 року, а 2014-го, коли Путін ухвалив рішення про анексію Криму. Якщо згадати, що Захід відреагував на неї беззубими персональними санкціями, які фактично заохочували Кремль до нових захоплень, то ми зрозуміємо, чому одна анексія породжує іншу. У 2014 році в Криму Путін фактично повторював логіку гітлерівського аншлюсу Австрії. Навіть за допомогою проведення фіктивного референдуму, під час якого жителі Альпійської республіки майже одноголосно схвалили приєднання до Рейху. Чи будемо ми стверджувати, що багато жителів Австрії хотіли такого об'єднання? Поза всяким сумнівом. Пронімецькі настрої завжди існували в Австрії. Проте до вторгнення німецьких військ майже ніхто там не сумнівався у стабільності власної державності, як і до вторгнення російських військ ніхто не сумнівався у тому, що Крим – це Україна. Ба більше, німецьке вторгнення було відповіддю на спробу канцлера довоєнної Австрії Карла фон Шушніха провести референдум про те, чи хочуть його співвітчизники жити у вільній і незалежній країні. Гітлер боявся цього референдуму приблизно так само, як Путін боявся, що після Майдану, після підписання угоди про асоціацію з ЄС і початку нормального економічного розвитку України, у нього не буде шансів захопити Крим. Гітлер пішов на руйнування світопорядку, і Путін пішов. І в обох випадках знайшлося чимало тих, хто пояснював аншлюси сакральністю і бажанням населення повернутися в рідну гавань. І в обох випадках небажання протистояти агресії тільки посилило апетити фюрерів. Після аншлюсу Австрії були Судети і Друга світова війна. Після аншлюсу Криму почалася війна Росії проти України, яка переросла в повномасштабну і анексія ще частини 4 українських регіонів. Якщо не розумієте небезпеки першого акту анексії, якщо не розумієте наслідків порушення світопорядку, то потрапляння у вирву нових воєн і криз виявляється практично неминучим. Це довів політичний досвід Гітлера. І впевнений, це довів політичний досвід Путіна. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Якщо буде бажання, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання залишили для вас в описі під цим відео. А на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і побачимось на Ньюзрумі, навіть якщо хтось цього не хоче.